Проект підвищення енергоефективності житла активно впроваджується вже третій рік. Головна мета – зробити багатоповерхівки теплими та економними. На тренінгу з головами житомирських ОСББ ділилися досвідом. Що таке проект енергоефективності многоквартирного дому, які основні його етапи, як можливість розібратися в цих проблемах проектного процесу, ну, найголовніше – убедитися, що все це реально, все це можливо. З бюджету Житомира влада торік надавала гроші для першого ремонту в ОСББ. Цього року практику повторять, аби допомогти у ремонтах запущених будинків. Ми вже виділили 21 мільйон гривень з міського бюджету на капітальні ремонти в будинках, де створено ОСББ. Це закладено на компенсацію відсотків в міському бюджеті міста Житомира 3 мільйони гривень. Подавайте документи і отримуйте ці кошти. З 1 квітня ми починаємо фінансування. Однак не всі ОСББ дочекались цього розподілу. Ольга Яковлєва каже, що жителі її будинку 10 років не мали підтримки з міського бюджету, робили ремонт за власний кошт. Ми б, звісно, долучились, якщо б ми все це не зробили раніше. Понимаете? Ми вже, у нас вже, наприклад, жильці нашого дому самі і утеплили, не ожидая, значить, денег від государства. Ми благодарні за те, що нам дали на кришу. Понимаете? Но стены уже люди у нас утеплили. Майже всі запрошені голови ОСББ прийшли на тренінг. Ніна Корецька, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.